За готівку пропонували відмазати від тюрми. На Кіровоградщині група депутатів та податківців погоріли на фінансовій афері. Спільники за гроші обіцяли закрити кримінальну справу проти фермера, який ухилявся від сплати податків. Свої послуги оцінили в 60 тисяч доларів. Після сплати всієї суми підприємець також мав би уникнути будь-яких штрафних санкцій щодо себе. Зловмисників правоохоронці арештували на одній з автозаправних станцій в Кропивницькому під час передачі хабаря. Наразі справу займається прокуратура. Вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру у замаху на злочин та шахрайстві. В разі доведення вини їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.